Доброго вечора, Оля Васильівна. Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні. І маю сказати нашим глядачам, що це один із нечастих випадків, коли посадовець дуже швидко реагує на запит про необхідність зустрітися і поговорити. Навіть не просить там теми, які ми будемо обговорювати наперед. Тому я вам і за це теж дякую, за свободу дій, так би мовити, і за оперативність вашої відповіді. Перш ніж почнемо, я нашим глядачам та й нам для такого початку озвучу деякі моменти. Значить, це соціологічне дослідження, воно цьогорічне, на початок осені, власне, ще актуальне. І от про що воно говорить, що тарифи на комунпослуги, все, що пов'язано взагалі з житлово-комунальною галуззю, господарством, для українців на другому місці за значимістю і в одному ряду з війною на Донбасі, корупцією, і от іншими такими гострими проблемами на другому місці. Тому сьогодні ми, власне, будемо говорити з вами, а особливо в контексті того, що вже випав перший сніг, да. Зима вже офіційно почалася, хоч на календарі поки що ще ні. І от найперше, мабуть, що важливо знати сьогодні, чи усі теплогенеруючі підприємства Кіровоградщини сьогодні виконують свою функцію і опалюють будинки області там, де вони централізовано мусять бути обігріті. Опалювальний сезон у нас в області розпочався, як завжди, за рішеннями органів місцевого самоврядування, відповідно до температури зовнішнього повітря, яка складалася. Цього року ми стартували, починаючи з 25 жовтня. Ну, сьогодні у нас такі кліматичні умови, що кожного року ми розпочинаємо пізніше, ніж 15 жовтня. Раніше розпочинали автономні котельні, безпосередньо які мають це центральні районні лікарні, це дитячі садки, там де є автономні котельні, це інтернатні заклади, закладів соцзахисту. Там опалення розпочинялося раніше, тому що там потрібно дотримуватися в приміщенні відповідної температури. Великі теплопостачальні підприємства, як я вже сказала, ті, що надають послуги саме населенню, почали працювати з 25 числа, це в місті Кропивницькому, в Олександрії теж 25-го, в Долинській раніше, десь 21 жовтня. І власівські мережі теж з 24 жовтня почали працювати. З запізненням розпочав опалювальний сезон у нас Світловодськпобут. Ну, тобто не з запізненням, котельні його невеликі почали працювати 28 жовтня, а великі дві котельні, друга і третя, спочатку почала працювати когенерація, а вже безпосередньо включилися вони на теплопостачання 5 листопада через те, що у підприємства був відсутній будь-який тариф на послуги теплопостачання, який повинен був затвердити відповідний орган місцевого самоврядування. Тому вже після того, як тариф був затверджений, 5 листопада розпочалася подача тепла централізованого споживача міста Світловодська. Світловодськ – це взагалі окрема історія, да. Вона, мабуть, заслуговує навіть окремої програми, але і, очевидно, вона вимагає присутності інших людей, які би могли більше і повніше про це розказувати, хоча про це ще поговоримо сьогодні. Про те, як стало можливим почати роботу теплогенеруючих підприємств у контексті боргів перед ними за газ. Точніше, боргів перед тими, хто постачає газ, да. Так, за спалене. Над цим питанням дуже потужно працював уряд, наше Міністерство регіонального розвитку, Міненерго, сам Нафтогаз України. Було Верховною Радою прийнято закон 1639, який подовжив дію закону 1730, який був ще у нас 16-го року. І він передбачає про те, що підлягають реструктуризації всі борги теплопостачальних підприємств, які утворилися станом на 1 червня 2021 року. І передбачається, що з державного бюджету буде передбачена різниця у тарифах, яка дозволить покрити частину цієї заборгованості. А після того, як ця частина буде покрита, то на залишок заборгованості НАК «Нафтогаз України» і теплопостачальні підприємства підпишуть договори реструктуризації.
які будуть, ну, більшість наших підприємств мають заборгованість більше 10 мільйонів гривень, тому вони будуть підписувати на 87 місяців розстрочення. І після виконання цих договорів нараховані пені штрафні санкції, яких у нас теж велика кількість, а сума, яка підлягає реструктуризації, яка накопилася на 1 червня, це майже мільярд гривень. І із них пені штрафних санкцій по області – це майже 400 мільйонів гривень. Тому значна сума буде підлягати списанню. Наразі всі процедури проведені. Територіальною комісією узгоджена обсяг заборгованості з різниці в тарифах. В цілому по області для теплопостачальних підприємств і водопостачальних він склав 418 мільйонів гривень. Відповідні протоколи надані Мінрегіону України. І ми очікуємо, що після змін до державного бюджету ця заборгованість буде профінансована, а вже, як я сказала, на залишок будуть підписані договори реструктуризації. Крім того, цим же законом передбачається і розблокування рахунків у теплопостачальних підприємств, тому що Олександрія Теплокомуненерго, теплоенергетик міста Кропивницький і Світловодспобут ще з 19-го року мають арештовані рахунки по судовим позовам «Нафтогаз України». І тому дуже важко цим підприємствам було працювати протягом останніх років. На даний час передбачається підписання мирових угод у місті Олександрія, яка спрацювала найбільш на випередження. Сьогодні ми вже очікуємо, можливо, навіть до кінця поточного тижня буде розблоковання рахунку. По Світловодськпобуту очікуємо до кінця місяця, що хоча б одне судове рішення буде по розблокуванню рахунків. І надалі місто Кропивницький теж в черзі на розблокування рахунків. Тобто це вивільнить у підприємства кошти, вони зможуть нормально сплачувати заробітну плату, розраховуватися за електроенергію і все інше. От саме таким чином, потім, як ви знаєте, був підписаний меморандум про співпрацю між урядом України, Асоціацією міст України, Нафтогазом України, де були взяті на себе зобов'язання і з боку держави, і з боку органів місцевого самоврядування. Визначений новий постачальник газу для теплопостачальних підприємств і для бюджетних організацій – це «Нафтогаз Трейдинг». Наше підприємство уклали з ними угоду. Газ постачається для теплопостачальних підприємств по ціні 7420 гривень для категорії населення і 13556 гривень без ПДВ для категорії споживачів бюджет. Ольга Васильовна, да. Зараз от все, що ви сказали, дуже так вичерпно, чітко і зрозуміло. Я хочу, ну, скажімо так, спростити, да? Іншими словами, втрутилася держава, да. Втрутились дорослі і, так би мовити, знайшли можливість зі свого гаманця заплатити поки що, а потім далі ви вже там будете розбиратися, реструктуризовувати 80 злишком місяців, це багато. Да. Питання в іншому у мене ще. Добре, що вирішила ситуація, очевидно, вона не могла ніяк інакше вирішитись, окрім як з втручанням, да, держави. Це було зрозуміло всім. Потужностей, да, державного бюджету. Але це не одного року питання. Чому ці борги, в принципі, стали можливими? Який механізм їх нарощування? Механізм нарощування... Я чому питаю, якщо він уже зрозумілий сьогодні, то, мабуть, треба так працювати, щоб в перспективі не утворювалися нові борги. Зрозуміло, але сьогодні ми кажемо про те, що це все спричинило не встановлення органів місцевого самоврядування економічно обґрунтованих тарифів. Зрозуміло... Тобто високих? Вищих, ніж зараз? Ні, зрозуміло, це ті економічно обґрунтовані тарифи, які по статтям витрат повинні були складати і за які мали сплачувати споживачі, а ті споживачі, які не мають можливості сплачувати, вони отримують субсидію. Тобто протягом, починаючи з 16-го року і до 21-го року, це більше 5 років, це той борг, який накопився органів місцевого самоврядування. Тому що от в нашій області єдиний ліцензіат – це Дніпро-Кіровоград. Всі інші – це ліцензіати обласної державної адміністрації. І вже протягом цих років їм тариф встановлював орган місцевого самоврядування. І згідно закону, саме орган місцевого самоврядування повинен був відшкодовувати цим підприємствам різницю в тарифах для забезпечення їх роботи. Але держава, бачачи ту ситуацію, яка склалася, і бачачи,
дивлячись на те, спроможність територіальних громад взяла на себе зобов'язання відшкодувати цю різницю в тарифах. Ясно, бо інакше ми будемо і далі бачити замерзлих дітей у дитячих садочках. Дуже багато, як я розумію, залежить від керівників органів місцевого самоврядування, з огляду на те, що я зараз від вас почула. Як мені здається, вони допускають гру в популізм, коли витрачають кошти на речі, які можна побачити, не знаю, там торкнутися їх, кожного дня відчувати там радість від того, що в нас є нова дорога, ще щось, освітлення. Це теж все потрібно, я не кажу, що це не потрібно. Але при цьому не платили газопостачальним підприємствам і нарощували борги. Тому що цього не побачиш. Уже воно спалено, зима вже минула. От у мене таке враження складається. Це гра в популізм. Зрозуміло, що весь цей період, як існує у нас держава Україна, саме надання житлово-комунальних послуг завжди ставилося в таке, як велика проблема для споживачів. І зрозуміло, що через те, що не проводилося оновлення, не проводилося інвестиційне, тобто проводилося і оновлення, і інвестиції вкладалися, але вони вкладалися не в тому обсязі, наскільки це було потрібно. До цього часу наше виробництво теплової енергії залишається енергоємним. Більшість споживачів у нас в містах обласного значення відключилася від споживання тепла. У нас є будинки, в яких залишилося 5 квартир, які споживають тепло. А людям дозвіл не дають відключитися? Зараз я скажу про дозволи. Зрозуміло, що це впливає на собівартість послуги. І з кожним роком вона зростає. І чим менше коштів ми вкладаємо в розвиток житлово-комунального господарства, тим вище буде собівартість. Тому, коли сьогодні в умовах децентралізації, коли сьогодні почали працювати нові територіальні громади на нових умовах, ми кажемо їм, що дбайте про свої житлово-комунальні підприємства – робіть їх потужніми, придбавайте їм техніку сучасну, робіть все для того, щоб енергоємне виробництво ставало менш потужним, для того, щоб собівартість послуг знижувалася. Зрозуміло, що ми маємо ріст цін, але якщо ми будемо знижувати частку собівартості, то хоча б будемо стримувати цей ріст цін. Зрештою, це ж питання першої необхідності. Знову ж таки, я примітивізую, да? Коли в тебе вдома, там, я не знаю, немає чого їсти або там не працює електрика, бо її відімкнули за борги, то ти навряд чи будеш купувати косметику або там чергову пару, не знаю, там взуття. Ну, якась цікава логіка ухвалення рішень керівництвом органів місцевого самоврядування. Да, зрозуміло. І вже ми неодноразово подавали пропозиції до Мінрегіону України про те, що при визначенні існує у нас бюджетний кодекс України, да, який формує статті витрат, і є бюджети розвитку кожної територіальної громади і все інше. І щоб саме на інфраструктурні проекти було передбачено, що формуєш, наприклад, бюджет розвитку, да, і, наприклад, 10% в обов'язковому порядку потрібно спрямовувати на інфраструктурні проєкти. Це заміну мереж будь-яких, теплових, електричних, газових, це на реконструкцію котелень, на реконструкцію мереж в закладах соціальної сфери, на встановлення автономних котелень. Ну, тобто, саме ці заходи повинні обов'язково бути присутні в кожній територіальній громаді. Ви сказали, поговоримо про такі випадки, коли в будинку є одна квартира і вона в мережі теплопостачання загальній і не може людина відключитися від цієї історії? Ні. Сьогодні новий закон про житлово-комунальні послуги, є прикінцеві положення в цьому законі, які передбачає, що якщо в будинку більше 50% квартир відключилися від системи централізованого опалення, то споживач має право, але не зобов'язаний встановити систему автономного індивідуального опалення. І йому ніхто не може відмовити. І сьогодні жоден у нас орган місцевого самоврядування не відмовляє в такій ситуації, якщо більше 50%. Але у нас є мешканці
які категорично проти того, щоб встановлювати автономні системи опалення. Зрозуміло, що це теж питання. В більшості це люди малоплатоспроможні, які не мають достатнього фінансового ресурсу, і тому в такому випадку орган місцевого самоврядування повинен подбати про те, щоб надати таким людям допомогу, для того, щоб вони могли перейти на автономне опалення. Це, знову ж таки, якісь програми, очевидно, мають бути? Ну, так, зрозуміло, це соціальні програми, які повинні бути в кожному органі місцевого самоврядування, де є централізоване опалення. А сьогодні у нас централізоване опалення, ми маємо лише місто Світловод, селище Власівка, місто Кропивницьке, селище Нове, місто Олександрія, місто Долинське. Це чотири міста і два селища, які до них примикають, які мають централізоване опалення в області для населення. Про багатостраждальний Світловодськ. Переказувати всю історію не будемо, бо вона і так зрозуміла і всіх на слуху, але крапка в ній якась логічна вже вималювалась. Ну, логічна крапка там може бути вималюватися, коли спільну мову знайдуть орган місцевого самоврядування і приватне підприємство, яке надає послуги. І я впевнена в тому, що для того, щоб забезпечити мешканців тепло, вони повинні знайти спільну мову, вони повинні спільно працювати. І тут прерогатива на стороні органу місцевого самоврядування. Чому? Тому що саме закон про органи місцевого самоврядування передбачає, що власні самоврядні повноваження вони повинні забезпечити теплом, енергією всіх споживачів на своїй території. Тому це їх обов'язок відповідно до закону. І врегульовувати питання, організовувати цю роботу вони повинні спільно з теплопостачальним підприємством. І не тільки з теплопостачальним підприємством. У них є управління житлово-комунального господарства. Сьогодні в місті Світловодське з 220 будинків 127 ОСББ. Вони у вільному плаванні. Управляючі компанії управляють менш ніж половиною. І зрозуміло, що кожна ОСББ має свого голову, і 127 голів важко теплопостачальному підприємству з кожним із 127 працювати. Тому саме управління житлово-комунального господарства міста повинно бути тим організовуючим інструментом, який всі негаразди, які виникають при подачі тепла споживачам, повинен врегульовувати. Кожен повинен знати, голова ОСББ, що він може звернутися до управління, а теплопостачальне підприємство повинно знати, що воно кожен день отримує ці заявки і спільно вирішують проблеми. Лише в такому випадку може бути нормальна подача тепла у місті Світловодську. Ольга Васильівна, якраз знову ми повертаємося до того, що дуже багато залежить від представників органів місцевого самоврядування. Від міського голови, чи селищного голови, чи загалом ради. І от саме такі періоди, там зимовий час, коли опалення вмикається, показують, демонструють, як насправді працює, мабуть, керівник тієї чи іншої території, коли проблема загострюється. Ну, хочу сказати, що обласні державні адміністрації доводилося втручатися у стосунки і в хід підготовки до наступного опалювального сезону протягом всього часу підготовки. Ми допомагали підприємству вирішувати питання реструктуризації боргів з ВАТ «Кіровоградгаз». Ви працюєте як комунікатор між цими структурами? Як комунікатор. Ми допомагали підприємству регулювати проблемні питання з органами місцевого самоврядування при встановленні тарифів. І, як вже сказала, ті зауваження, які надавав орган місцевого самоврядування, ми спонукали підприємство до того, щоб воно йшло на поступки і відповідний тариф був затверджений. І тільки завдяки цьому 5 листопада ми мали. Ми розуміємо про те, що починається опалювальний сезон, і тариф, який діяв попереднього опалювального сезону, який відповідно до меморандуму повинен був застосовуватися, він був скасований. Ну, тобто він був скасований попереднім рішенням, і уже 30 вересня він не діяв. Неможливо розпочинати опалювальний сезон, тим більше це не комунальне підприємство, а приватне, не маючи підстав для нарахування плати. Але ж кожен розуміє, що треба сплачувати за газ, треба сплачувати за електричну енергію, треба сплачувати працівникам заробітну плату і виконувати ті ж ремонтні роботи.
Що стосується ремонтних робіт, протягом всього часу, що орган місцевого самоврядування встановлював тариф, підприємство жодного разу не була затверджена інвестиційна програма. І жодної копійки не було передбачено в тарифі на інвестиції. Тобто, вишукувати резерви, як проводити підготовку до опалювального сезону, підприємство приватне мало за власні кошти. І коли вже вона до нас приїжджала, заступник міністра Наталя Володимирівна Хоцянівська, ми обговорювали це питання. І чітко є, надасть нам Міністерство регіонального розвитку роз'яснення про те, що орган місцевого самоврядування, незважаючи на те, що підприємство приватне, може надавати фінансову підтримку. Він може чітко вказати, що ви цю фінансову підтримку використаєте виключно на заміну теплових мереж. Цільове призначення. Да, навіть можна вказати, на якій вулиці це робити. Але зрозуміло, що не маючи інвестиційної складової, не маючи підтримки з місцевого бюджету, ми сьогодні маємо те, що маємо. І це питання потрібно вирішувати. Ольга Васильівна, взагалі є приклади, коли підприємства такого штибу віддані в приватні руки і все відбувається як належить? Ну, хочу вам сказати, що сьогодні, якщо подивитися перелік підприємств централізованого теплопостачання в реєстрі ліцензіатів, таких підприємств дуже багато. Дуже багато. Але сьогодні на слуху у нас на всій території єдине – це Світловодспобут і ще в Чернівецькій області. І там ще є запитання до якогось підприємства. Не знаю, є там, я бачила коментарі, бачила. Тобто, тисячі підприємств працюють, і вони і приватної форми власності. Але органи місцевого самоврядування вирішують питання, знаходять точки співставлення і забезпечують тепло мешканців спільно. Ще раз підтвердили, що все в руках господаря території. Да. Про реформу взагалі в частині теплопостачання. Чи на часі вона, чи взагалі про це десь йдеться? Бо, тому що це величезні кошти, так само, як і в будь-якому напрямку житлово-комунального господарства. Мережі вже зношені давно, і це, мабуть, мільярди гривень потрібні для їх заміни. Але свого часу йшлося про міні-котельні, які мали би замінити оці великі котельні. Під час подачі тепла відбуваються тепловтрати. Ми бачимо в період зимовий, мої колеги-журналісти часто фотографують, як гріється земля, да, або зрозуміло. Там все інше. Чи повертаються в уряді до ідеї реформи загалом надання от теплопостачальних послуг? Дивіться, наразі не те, що назріла реформа в системі теплопостачання, вона критично необхідна. Вона критично необхідна і в місті Кропивницькому, і в місті Світловодське, і в місті Олександрія, і в інших містах. Чому? Тому що більшість обладнання, яке ми сьогодні експлуатуємо, воно побудовано за радянських часів. Да, відбувалися деякі реконструкції. І сама система взагалі надання цієї послуги. Да. Масштабування. Тому у нас є нормативно-правові акти, які розроблені Мінрегіоном України, які передбачають, що в першу чергу повинна бути розроблена схема теплопостачання кожного міста, яке має централізоване опалення. Відповідну розробку повинен проводити науково-дослідний інститут або інша проєктна організація, яка має відповідну ліцензію. І тільки після того, як ця схема буде розроблена, вона буде захищена і погоджена в Мінрегіоні України, можливо, запровадження нової системи теплопостачання на кожній території. Чому це робиться? Тому що повинні бути обраховані всі складові системи теплопостачання. Це і кількість споживачів, це і виробництво теплової енергії, це і протяжність трас. І де доцільно, і де в нас є електричні мережі, де в нас є газові мережі. Тому що при цьому ще потрібно буде реконструювати і газові, і електричні мережі. Тобто уніфікованої історії бути не може? Уніфікованої історії бути не може, вона може бути в кожному окремому населеному пункті. На сьогоднішній день у нас лише в місті Олександрії є схема, яка розроблена була за кошти Європейського Союзу і погоджена Мінрегіоном України. А місто Кропивницьке сьогодні працює з програмою USAID, і вони розробляють їм схему теплопостачання нову в місті Кропивницькому, тому що тут це ж критична ситуація. А от місту Світловодську, міському голові, треба уже сьогодні передбачати
формуючи бюджет на наступний рік, якусь частину коштів треба передбачати для того, щоб починати роботу з розробки схем теплопостачання. А далі можна буде уже і за допомогою того ж Мінрегіону України долучати навіть такі ж проекти, як USAID, які працює в Кропивницькому, або інших, які дозволять їм розробити нову схему, яка скаже, як треба вибудовувати теплопостачання в місті, чи переходити повністю на автономне опалення мешканцям, де встановлювати які котельні. Ну, тобто це повинно бути все прораховано і лише тоді повинно бути реалізовано. Ми ж говоримо не тільки про якість тепла, а ще й про вартість для конкретного безпосереднього споживача. Правда? Зрозуміло, це ж теж враховується. Зрозуміло, що це теж буде враховуватися, яким чином буде собі вартість цієї послуги. Про водопостачання, що теж дуже важливо. Ось читала нещодавно, що отримав Роман Ілик догану чи якесь інше там стягнення з приводу того, що не надто оперативно ліквідовуються пориви, а їх бачимо багато. Я не думаю, що це його провина, бо, знову ж таки, тим мережам уже, мабуть, років більше, ніж мені. І не встигають перекопувати наші центральні вулиці для того, аби лагодити їх. Але пояснює Роман Ілик таку проблему тим, що кадрів в галузі ЖКГ бракує. Про мережі то окремо, там ясно. А що стосується кадрів? Які взагалі заробітні плати і чи достатньо фахівців? Тому що всі хочуть бути сьогодні блогерами, не знаю, там, айтішниками, але не зустрічала ще там молодої людини, яка мріяла сантехніком стати. Мабуть, через те, що це не надто добре оплачується ця робота. Тут я з вами повністю згодна. Вам хочу сказати, що середньомісячна заробітна плата, от у нас є повністю звіти по підприємствам, за січень-вересень поточного року середньомісячна заробітна плата у нас в області по теплоенергетиці склала 10 763 гривні, по водопровідно-каналізаційному господарству 11 130 гривень і по житлово-експлуатаційним підприємствам 8 120 гривень. Зрозуміло, що вона-то зросла до 1 січня, але вона відрізнялась від середньомісячної заробітної плати в Україні більше, ніж на 4 тисячі гривень. Там на 28%, майже на 30% нижче у нас середньомісячна заробітна плата серед працівників. Зрозуміло, що це дуже впливає на те, чому не хочуть іти працювати працівники на підприємства житлово-комунального господарства. Особливо такі професії, як слюсарі, зварювальники, газозварювальники, машиністи кранів, водії. Це ті робітничі професії, які вкрай необхідні для того, щоб обслуговувати все те обладнання і всі ті мережі, які у нас сьогодні є. Недостатність у нас і слюсарів, і вакансії є на підприємствах. Звертаються підприємства до центрів зайнятості. От дивіться, от ми мало того, ми подаємо заявку, формуємо пакет заявок для професійно-технічних училищ про те, що якщо вони дадуть нам таких фахівців, то можуть брати підприємства їх на роботу кожного року. Але і на сьогоднішній день от по Дніпру, Кіровограду є вакансії по слюсарям, електрогазозварникам, електромонтерам, машиністам, водіям, по теплоенергетику, слюсарі, машиністи, Олександрія, теплокомуненерго, електрозварювальники, електромонтери, машиністи, оператори. Ну, тобто, по світлоспобуту, зважаючи на ту ситуацію, яка є на підприємстві, слюсарі 36 вакансій, електрозварники 6 вакансій, електромонтери 4 вакансії. Та це ж катастрофа. Це катастрофа. Ну, це не катастрофа. Ми хочемо сказати, що ті люди, які ми там працюють, то ми їм велике дякуємо. Тому що вони працюють і забезпечують цілодобове обслуговування мереж. Тобто, на цих підприємствах, які я назвала, у нас цілодобово працюють всі аварійні бригади. Питання тільки в зарплаті. Чи просідає профорієнтація? Я думаю, і те, що і просідає профорієнтація. Тому що сьогодні людям цих професій уже підприємства намагаються платити більшу заробітну плату, заохочують їх преміюванням, заохочують їм збільшенням теж виплати різних надбавок, якщо люди працюють понаднормово і все інше. Тому що у нас, да, є таке, коли стаються пориви і все інше, то зрозуміло, що навіть понаднормово люди
люди працюють. Тому і заробітна плата. Але ми розуміємо, що заробітна плата наших працівників – це в першу чергу тарифи на житлово-комунальні послуги. І тому кожен орган місцевого самоврядування, який встановлює тарифи, в першу чергу він критично дивиться на той штатний розпис, який є на підприємстві. Але зрозуміло, що те, що повинно бути забезпечено робітничими професіями, завжди і орган місцевого самоврядування, і всі інші розуміють, що це необхідно. Але є дефіцит кадрів, і він спричинений великими проблемами, які є у всіх. Ці професії недостатні у всіх галузях, скажімо відверто. Не тільки в житлово-комунальному господарстві. Але в житлово-комунальному господарстві це ще й через заробітну плату, яка у нас не відповідає середній. І, мабуть, умови праці теж потрібно оновлювати. Якщо людина їде там на виклик в новій машині, в відповідному одязі, з відповідним інструментарієм в руках, то це одна історія. А коли вони мусять їхати на... Ну, сьогодні вже, давайте скажемо відверто, по підприємству Дніпро-Кіровоград була придбана інова техніка і обладнання. І тому я вважаю, що тут уже працівники не стільки можуть на це нарікати. Тому що тут більш-менш враховані всі ці моменти. Маючи кредит Світового банку, ми придбавали нові автомобілі для аварійних бригад, і ви бачите, вони сьогодні є. Але вимушені застосовувати старі автомобілі, які, зважаючи на ту кількість аварій, які відбуваються, то застосовуються і старі. А зрозуміло, на таких підприємствах теплопостачальних, які в такій скруті останні роки, що рахунки арештовані, то тут, зрозуміло, теж умови праці бажають бути кращими. Про кредити для Дніпро-Кіровоград хотіли ще узяти кредит, але вирішили депутати обласної ради, що поки що ні, мабуть, поки що, можливо, повернуться до цього питання, тому що це може позначитися на тарифах. Але тим не менш, все одно потрібно розвивати підприємство і лагодити ці мережі за якісь гроші. Який вихід із ситуації? Дивіться, на сьогоднішній день той кредит, який є на підприємстві, він ще не повністю вичерпаний. Роботи з реконструкції продовжуються. В першу чергу цей кредит був спрямований на масштабні проекти, тобто це нове будівництво Дніпровської водопровідної насосної станції, це заміна аварійних ділянок на водоводі Дніпро-Кіровоград, це заміна аварійних ділянок в місті Кропивницькому, там де великі діаметри. А без уваги – це реконструкція каналізаційних і водопровідних насосних станцій, це автоматизація процесів, тобто все те, що може дати економію і зниження собівартості послуг. Зрозуміло, в умовах зростання цін це не дуже впливає. Ми бачимо, що тариф зростає, і ми бачимо про те, що… і невдоволення наших мешканців, тому що вже потрібно віддавати тіло кредита. Але всі ці роботи ми б не виконали, якби не залучали ці кошти. Зрозуміло, що, я думаю, після того, як кредит буде вичерпаний повністю і реалізований, тоді вже можна буде говорити про те, що ще залучати кошти на оновлення саме мереж. Оля Васильовна, ще одна тема, яку зараз активно обговорюють в медіа, це ймовірність віялових відключень. Так, як я пам'ятаю, там це зі свого дитинства, з юності, коли світло ми мали там погодинно і воду погодинно. Ну, це така була блокада, знаєте. Не хочеться вірити в те, що ми можемо повернутися в таке невеселе минуле. Чи маєте ви офіційні повідомлення про те, що треба готуватись до подібних речей? Ну, дивіться, наш департамент – це орган виконавчої влади. Всі документи, які надходять від уряду, від інших, надходять обов'язково через обласну державну адміністрацію і наш департамент як орган виконавчої влади, який доводить їх територіальним громадам, підприємствам і всім іншим. То хочу вам сказати, що на даний момент ніяких, от наш департамент і обласна державна адміністрація, документів щодо віялових відключень ми не отримували. Ну, це хороша новина. І
На останок нашої зустрічі, от поговорили сьогодні про багато проблем, але все-таки, чи можемо говорити, що є надія, що до кінця опалювального сезону ніяких надзвичайних подій, я маю на увазі, комусь все-таки не хватило коштів, там, чи закінчилась угода на теплопостачання, чи там реструктуризація не відбулася, і все-таки виключили газ і тепло, що такого на Кіровоградщині не буде. Тобто, все-таки там якийсь етап, оцей період часу можемо ми спокійно пережити. Дивіться, всі ці моменти обговорені в меморандумі, який підписали, як я вже сказала, і уряд, і органи місцевого самоврядування, і Асоціація міст України, і Нафтогаз України. Там чітко визначені всі моменти. Кожен зі свого боку взяв зобов'язання. Держава свої зобов'язання виконала. Тепер ми, підприємства, протягом опального сезону будуть застосовувати тарифи минулого опального сезону. Зрозуміло, у них буде недостатньо коштів для того, щоб забезпечити стабільне проходження опального сезону. Тому органи місцевого самоврядування зі своєї сторони повинні виконати свої зобов'язання і підтримати підприємства протягом всього опального сезону, щоб вони могли вчасно розрахуватись за спожитий природний газ, за електричну енергію, сплатити заробітну плату працівникам. Якщо будуть виникати аварійні ситуації, у них повинні бути матеріали і люди, які усунуться, для цього теж потрібно кошти. Тому сьогодні м'ячик на стороні органів місцевого самоврядування. До того ж, хочу сказати, що відповідно до меморандуму, ще цього року в четвертому кварталі отримують громади, які мають податкоспроможність по коефіцієнту 0,9, вони отримують субвенцію з державного бюджету, щоб підтримати свої бюджетні організації. А з наступного року плюс 4% ПДФО сплати в місцеві бюджети і залишається акцизний податок на рівні 13,6% в місцевих бюджетах. Це додаткові надходження до місцевих бюджетів, щоб вони могли виконати свої зобов'язання по меморандуму. Питати сьогодні треба з депутата і з міського чи селищного голови. Однозначно. Дякую вам за розмову і за те, що так чітко пояснили речі, про які сьогодні всі турбуються, як нам про це говорить соціологія. Я бажаю нам усім затишку і тепла в наших будинках, в наших душах, і щоб розум залишався ясним для ухвалення якісних рішень на користь громади, в тому числі. Спасибо. Дякую вам. Дякую.